Колону військовослужбовців Прикарпатського батальйону, що захищали нашу країну у зоні АТО по поверненню додому, зупинили поблизу Запоріжжя і наказали здати зброю. Ті відмовились, зауважили, здадуть зброю лише на місці постійної дислокації батальйону, де її отримували. Мовляв, у іншому разі їх визнають дезертирами. Що було далі, знають наші регіональні кореспонденти. Бійці Прикарпатського батальйону територіальної оборони несли службу під Амвросіївкою біля кордону з Росією. Майже два місяці івано-франківці пробули в зоні АТО. Кілька днів тому вони опинилися у військовому котлі, оточені сепаратистами. Без підтримки, лишили самих. Одні, от батальйон лишили самий, без військ, без зв'язі, без нічого. Ні. Нас бомбили, нам ніхто не поміг взагалі. Ми з котла вийшли на цім. Рота одна вийшла з котла на зерновозі. Нас звідти обстрілювали з мінометів, з градів, з ураганів. Російська техніка, ну, нас же просто не було чим відбиватися, бо в сторону Російської Федерації не маємо права стріляти. От. Ми не мали чим відповісти. Ми просто, реально, якщо б ми там лишилися, там вже потім зайшли російські танки на то місце, де ми були, і вони б нас там просто добили. Із оточення вийшли без втрат лише один поранений. За словами бійців, їх командир прийняв рішення виводити особовий склад з-під обстрілу. Опісля прийшов наказ відступати. Колона із 300 чоловіків, озброєні автоматами, прямувала в бік Західної України. В Запоріжжі їх зупинили і наказали здати зброю. Вийшли з-під з окруження. Нас розбомбили повністю, от наша техніка вся побомблена, ну, автобус. Вийшли з окруження. Опинилися тут, далі нас не пускають, кажуть, що маємо здати зброю. Хочуть зробити нас дезертирами. Бійці навідріз відмовилися здавати зброю, мотивуючи це тим, що вони отримували її у своєму гарнізоні і здавати будуть також в Івано-Франківську. Говорять, дзвонили на гарячу лінію Міністерства оборони. Там їм підтвердили, здавати зброю мусять лише там, де її отримували. Крім того, за розповідями бійців, у декого з них не залишилося жодних документів. А віддавши свою зброю, вони взагалі втрачають статус. Хлопці кажуть, вже не мають довіри до керівництва армії. Запорізькі військовослужбовці іншої думки. Мовляв, є наказ від оперативного командування «Південь», в якому вони зараз знаходяться. Зброю івано-франківські хлопці мають здати. Дзвонили на лінію Міноборони, їм сказали, що здавати оружие треба там, де і отримали. Ні, це вони просто обманують. Значить, туди, в сторону АТО, можна двигатися з оружием, а обратно не можна? Ні, у нас же, якщо їм вначале команду дають, що здати оружие там, ми повинні його виконувати. Тому було прийнято рішення їх же з метою і безпеки, в тому числі зі зброєю, самі розумієте, коли людина зі зброєю, це відповідна загроза і життю, і так далі. Ну, було прийнято рішення здати на склади 55-ї окремої артилерійської бригади. Розтлумачити такий наказ присутній на місці військовий прокурор відмовився. Всі коментарі в прокуратуру Южного регіону України. Там є прес-центр, і з вами буду там розмовляти. Тим часом бійці Прикарпатського батальйону стояли на своєму. Зброю здавати категорично відмовились. Після майже денної стоянки батальйону хлопці разом зі своєю зброєю все ж таки виїхали із Запоріжжя. До Івано-Франківська поїхали у супроводі автомайданівців, самооборонівців та активістів громадськості. Ольга Лебедєва, Костянтин Грушко, спеціально для ТВАЙ.